сказав. Ми зараз знаходимося у Летичі на Рибному базарі. У нас було вже два репортажі вечором, а тепер днем. Вечором було практично безлюдно, зараз ви бачите, що народу багато. Люди їдуть на море, з моря. А зараз ще покажемо, скільки народу в чому рекламу. Всередині, да? І ціни, повіримо, вечірні і дні ціни. У нас продавці з днем, да? Солочок ти спекав? Ти солочок спекав? Скільки? 350-320. А це не солочок. А це що у нас? Щука, да? Сом? А це сом, да? Так. Це сом 50? 150. 150. Ось я бачу, що да. Солочок у вас, да? 40? 70. 40-70. Ціни практично не відрізняються. А ці по 300. Так, 150. 150. Ціна яка помаленька? Ціна, а яка по що? 23 на 50. Це непогано. У вас нема карточку, щоб розчитати, так? Карточку у вас? А, карточки немає. Так, по повну. 150. Це нормально, що ти? І там на 53 штучки, так? Ну, не дешевше. Ціни дешевше. Так, ще подивимося. Це такі палички? Там? А що на чому ти чуєш? Це може бути, може бути. Ці не може бути. Сорок гривень 10 купон рубля. Те, що ви скажеш, хочу зараз попійся. Днем мішав, що в нас на. Практически. 250. А я ось до ще копчення. Рекламу, щоб я щось їв, чуєте? На пробу хвилі, щоб взяти пробу. А вам вирішують? Віця, по 15 літрів. По 40 літрів. Просто є, що не розбрали. Ага. Нового ніка. Нового ніка. У нас ми брали, в'їхали в Одесу, набрали риби у вас. А така по чому?
4, так? Я дала 4, це мужчина, дивіться, він не потім. Дуже плохо. Зараз я вам розкажу. Я сказав, ми в Одесі їли. Що ви скажете? Такої риби не йде в Одесі. Правда? Сорок років продали ще раз, я не можу набрати трохи. Або такої риби не йде. Я не чую. Я не чую, що Це великий. Це великий. Є менший трохи. Такі самі там 150, так? За 300 метрів поверніть право. Ми тут були вечір, а зараз є люди, люди це лише беруть і ціни набагато нижчі днем чи вечір. Багато вечір, тому що не всі лишаються на ніч, а всі тут конкуренція. Не всі на ніч за те, що це ми практично без конкуренції продають. Я на себе виконую тут перелог, дивимося. Прямуйте на захід. Можна понятно, що це таке ікра не краще. Це не ікра, це м'ясо. Ага. Ікру навіть робити. Це вот ікра. Я думаю, що це таке, що не поїхати. М'ясо сома. Це ікра пока? 25. А такие пока? Пока 170. Эти рядом по 150. Я такие 120. По 60. Кто мне поближе повесит? Ну, по 60. Там, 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 там